Буквально на минулому тижні міністр екології підписав дозвіл на відстріл 160 лосів у рік. Це обурило громадськість, адже люди очікували занесення цієї тварини у Червону книгу України, а таке рішення стало неприємним сюрпризом для багатьох українців. Та й погляди на роль полювання у активістів і депутатів дуже відрізняються. О чому говорити, якщо наш міністр екології Семерак, да, до сих пор не змог каким-то образом переломити ситуацію, и как-то так он колеблется, непонятно в какую сторону, то к охотникам, то еще куда-то, чтобы запретить полювання на лосів, щоб занести їх до червоної книги. Це повний позор вообще. Не менш важливе для зоозахисників питання – це притравочні станції. Місце, де мисливських собак навчають полювати. Причому робиться це, як то кажуть, на живця. У Конституції є стаття, яка забороняє стравлювати тварин. Але ось прямої заборони подібних станцій нема. Тому і діє принцип «раз не заборонено, значить можна». Навіть не про взрослих животних, на яких притравлюють собак, а як випустили лисят. Маленьких лисят-подростков, которые думали, что с ними просто сейчас будут играть. И эта игра закончилась их гибелью. Вместо игры их разрывали на глазах у людей. А ось притягнути таких дресувальників до відповідальності по цій статті практично неможливо. Щоб це зробити, потрібно потрапити на притравочну станцію, зняти на відео сам процес, а після цього відвести поранену чи навіть мертву тварину, що виступала у ролі наживки, на спеціальну експертизу. Усі спроби зоозахисників внести цю заборону та інші необхідні правки до чинного законодавства закінчились нічим. Тому й було прийнято рішення, що час проводити велику всеукраїнську акцію протесту. Ми приглашаємо всіх неравнодушных граждан посетить этот марш. Он будет единый по всей Украине. Очень много городов присоединилось к этой акции. И марш будет не в поддержку конкретных авторов, подчеркиваю, не в поддержку конкретных политических сил, которые слышат, слава богу, есть и такие, не в поддержку каких-то конкретных номеров, законов, проектов. Этот марш будет за права животных. Участь в марші протесту приймуть 15 міст України, і в кожному люди будуть збирати підписи під зверненням до президента з проханням внести зміни в законодавчу базу і захистити права тварин. Зоозахисники сподіваються, що акція такого масштабу не буде проігнорована і нещасні тваринки зможуть жити спокійно.